То тоді я, коротше, сидів, не знаю, мені так, коротше, получало, що це капець. Гример! Тобі проводили гример? Ні. Ну що це таке? Що ж це? А, чуєш? Я ж пам'ятаєш того разу, ми там, коротше, сиділи і дихали, тобі винен був пару Чекай. З нами, як завжди, головний герой Кутас. Вітаємо його. Нещодавно з нами головний продюсер цього фільму поділився деякою інформацією. По його словах, назва цього фільму буде... Fate. З англійської це доля. І зараз слово надається головному герою фільму Кутасові. Давай таку без тих приколів, трохи покоротше, сам розумієш, час це гроші фільму. Що я можу розповісти про фільм Fate? Фільм буде справді захоплюючим, але усю суть фільму ви зможете тільки побачити в другій частині. І зараз на ваших екранах з'являться деякі кадри із фільму. Ви бачите, як Кутас намагається втекти від невідомих людей, які бажають його смерті. Також ви бачите на цих кадрах, що у нього є союзник, який хоче йому допомогти. У нього є надзвичайні властивості – телепортування. Але все рівно йому не вдається захистити Кутаса. Отже, я дуже з того, нічого не буду. Древній йти в нормальній Голлівуд, там це, не можу там побачити, не пару цих. Дякуємо за увагу. Чекайте на наступні випуски новин. Ми будемо тримати вас в курсі всіх подій. Не забувайте, що 1 липня відбудеться прем'єра цього фільму. Я вам казав, що буде багато вражень, емоцій. Ви бачили це по трейлерах. І так його. Все, Жора, давай мені треба обсудити. Давай, коротше, змотуйся звідси. Не хари мене, і все буде все нормально. Давай, за нас красивий і так далі. Жора!